руки до екрану та нагрійте руки на новорічному розпродажі в Ельдорадо. Ельдорадо – територія низьких цін. Ельдорадо – дві штуки в одні руки. Ельдорадо – країна низьких цін. Здивуйте своїх коханих подарунками від Ельдорадо. Здивуй своїх близьких подарунками від Ельдорадо. Ельдорадо – територія низьких цін. Ельдорадо – знижки, що треба. Час купувати в Ельдорадо. Ельдорадо – вчіться, як треба. Ваше Ельдорадо. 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 Замовляй на сайті або в магазині. Ельдорадо. Найнижча ціна зараз. Сервіс назавжди. Добре, що купили в Ельдорадо. Святковий розпродаж в Ельдорадо.